Рухаючись по проспекту Соборності, в складі екіпажу 015 було видно транспортний засіб, який стояв на світлофорі на червоний сигнал. Коли ввімкнувся зелений, даний транспортний засіб не рухався. Коли ми його почали об'їжджати з правої сторони, даний транспортний засіб почав створювати наїзд на нас. Але так як ми пришвидшили рух, зіткнення не відбулося. Після чого він сам зупинився на обочині, і відповідно ми також зупинилися та підійшли до нього. Коли підійшли, було виявлено, що водій даного транспортного засобу являється з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Він накидав на себе капюшон, не відкривав нам двері, на що ми були на наші законні вимоги також він не реагував, вживав нецензурну лексику, на що ми змушені були застосувати фізичну силу та застосувати кайданки згідно статті 45. Прийом громадян. Я хочу до він знає. Будь ласка, мені начальник. Мені начальник прийде. Ди мене скорди. Куди ви? Ви є затриманий. Куди ви? Ви затримані за встановлення 100. Ви розумні? Зараз ви виконуєте всі вказівки працівників поліції. Мене затиснуло кайдан. До 2 годин має право вас бути без послаблення. До 2 годин? Сергій Васильович, на ваше прохання ми вже раз зняли з вас кайдан. Що ви зробили? Повернулися опором працівникам поліції. Подальше ми не будемо наражати себе на небезпеку. Бачите, ви така підозра дозвала на зброю видаєте, може у вас зброя є? Ну, ви намічаєте. А? Ну, бачите. Це не безпека для поліцейських. Ви згідь? Бачите. А далі балку? Так ви не рухайте, стійте спокійно. Вам вже запропонували тезі, ви не хочете, не хочемо. Тримайте дистанцію. Він просить швидку. Ні, бо що потім не вимагає. Ви знаєте. Вам потрібна швидка допомога? Да. Я би попросив, якщо йому можна, ну, наперед кайданки. Зніміть, лікарі, будь ласка. За що ви скажете? Що мені вкрити? Мені дуже боліт тут. Просто тут. Тут це де? Да. Це йому послабили. Не рука. Йому раз послабили. У вас кайданки? Я вас прошу. Ви маєте абсолютно нормально. У мене навіть палець про ласку. Помовчи. Де? Чуєш? Згідно. Де? Помовчи, будь ласка. Помовчи. Просто помочі, я тебе просто прошу. Якщо крім рук вас нічого більше не бентежить, то я не бачу резону. Я вас прошу, переконую, що не буде бути нічого багато. Що скоро помочь вам не допоможе. А не скоро. Ну, то ви всі люди, я прошу. Хто ж нічого, що ви бачите, що це все певні люди? Ну, стати йому кидати на то. Це що його вчить? Він чинив подвиг. Розумієте, чи ви чуєте? Ви самі бачили мужчину. Ви самі бачили, як даний громадянин себе поводить. Прийом громадян, добре? А ці що ви знаєте? Ви нами разом піде. Даного водія було доставлено в ОНТ на усвідування, де відповідно він і вчинив опір до працівників патрульної поліції. На даного порушника було складено протокол за частиною першої статті 130. Була винесена постанова за частиною першої статті 126, так як даний водій не пред'явив жодних документів ні на транспортний засіб, ні посвідчення водія. І також було відкрите кримінальне провадження згідно статті 342. У вас поліцейські звертаються? Я так розумію, що тут мова закінчилась.
чого зараз брати? Я вам запитав, ви за частину від пистолета тримали. Поняття, що це забирає. Які ви вищите? Ви зараз машини нічого не забираєте? Це моє лічне, я зроблю не була. Ну, то ви покажіть, що ви забираєте, якщо це ваше особисте. А звідки я знаю, що це ваше лічне? А звідки я... Що? Ні, це не ваше лічне. У нас є підозра, що у вас є заборонені предмети. Плюс до цього, які ви пред'явили документи, що це ваше лічне? Це ваша лічна машина, може ви цю машину вгнали? Це моя лічна машина, це мої лічні речі, вона підписана по дорозі, збирається вірші. Ви все з машини вигрібаєте, посвідчення якісь, багато. Що це за документ? Жодного документу на автомобіль немає, ви не маєте права з нього нічого забрати. Ну послухайте, чим ви можете сказати, що це ваші документи? От скажіть, це мої документи. А чому це мої документи? Ну от, наче дивіться, ви повинні сказати, що це ваші. А то, що це не ваші, це вже тоді. Машина печать документи вилучить, потім ви принесете свої документи. Якщо це ваші... Я вилучаюся, якби я була водителем, тоді в нього вилучали. До чого так ви по всій машині, винімаєте документи. На водія, зарядки забираєте. На водія, взагалі, зараз за водія ніхто не говорить. Це автомобіль є, який вилучається. На нього нема жодного документу. Завела на зброю. Я хотів би визвати слідчу групу, я з самооборони. Ну неважливо, я громадянин, але з самооборони теж. Чи я з кадрової комісії при УМВС? Просто є в мене, ну зараз приїдуть і ці документи можуть зникнути просто, бо тут власники їх чомусь приховують. При зупинці даного транспортного засобу, перш ніж вийшов водій, вийшла його пасажирка. Дана громадянка представлялася, що вона є працівником поліції, керуючою ГШ. По встановленню даної особи було встановлено, що це є капітан поліції, яка дійсно спрямовує ГШ. Наступного ж дня суд дав дозвіл на проведення обшуку автомобіля, за кермом якого був Куприянчик. З власних джерел ми дізналися, що там знайшли кілька сот грамів бурштину, дозволи на зброю та печатки відомих організацій на Волині. Так ви ні, ви стоп, я як свідок вам кажу, ви ззаді винімали речі, там винімали речі, де ви їх брали, що це ваше? Ви ззаді сиділи? Чим ви можете? Ні, ви спереді, кажете, сиділи. Скажіть, а ви речі ззаді ви взяли? Назад. І в бардачок положили, і там ще положили, і там. А де ваші посвідчення? У вас є документи ваших? Є, немає. А хто ви така взагалі? У вас немає, нас треба забрати. Я вибачаюсь, мене зупинила поліція. Вас? Ви бачили, так. Ну, ви розумієте, що поліція має право документи і вас перевірити. А чим, мені, будь ласка, де є, що я не маю права це забрати? Так це не ваші речі. Це мої речі, бо я їхала з боку. У вас немає даже посвідчення, хто ви? Я вибачаюсь, якби я сиділа своєю сумочкою, дамкою, так само ви мені не сказали, будь ласка, пані, звертаюся тепер я до вас, працівник поліції. Ви кажете, якщо ви їздили в цьому автомобілі, це ви вже є власник забирати все? Це якщо таксі возить людей, це вже має право пасажир все забирати з автомобіля. А, це вже й таксі було, так? Да? Ці речі ви не заберете, я вас попереджаю. Вони хай тут лежать. Власника вже немає. Вже брат приїжджав. Надайте, будь ласка, ключі. Немає ідеї. Ви тільки що відкривали автомобіль. Для кого ці концерти, якщо типу забрати машину? Немає, є, бачите, немає. Відкрили автомобіль, положили в карман і пропали. Ви не цим відкривали автомобіль. Ми, може, хочемо вас опитати як свідка. Ви причетні до статті 130 керування водієм. Я керувала? Керування автомобілем. Я керувала? Ви були в цьому автомобілі. Я не є свідком, я не керувала, я сиділа збоку. Ви сиділи в автомобілі теж, там, де керував ваш чоловік, коханий, не знаю, хто там. Ви бачили, що він п'яний і сідали. Тобто є співучасник. Давайте, будь ласка, проїдемо в міський відділ з нами. Пані, вийдіть, будь ласка, з автомобіля та приїдемо до міського відділку поліції. Я вбачаюсь, на основі чого? Тож на основі встановлення машині... особи, повторюю вам. Я повторюю, людина їхала, мене підібрала по дорозі. Чого я маю їхати в міський відділ? У вас є людина, яка може вам привезти ваші документи? Для чого? Я встановлення для чого? Особи. Почекайте, що я порушила, що я маю вам пред'являти? Ми на вас нічого не складаємо, ми хочемо встановити вашу особу. Може ви в розшуку перебуваєте? Ні, немає такого. Вас взагалі чоловік немає? Як немає? Він у мене телефон, чесно, на даний момент немає, хто мені визнає. Ну все, ми зараз встановимо свідчення вашу особу. Ваш чоловік чуть не встояв аварійну обстановку ласка, на дорозі. Як до чоловіка? Ми вас повторюємо ще раз. Можливо, ви перебуваєте в розшуку, ми маємо
перевірити вашу особу. Але я думаю, що все понімали. Брат сказав почекати, поки прийде евакуатор, щоб бачив, щоб не забрали машину, я з вами приїду. Це все нормально, що забрали машину, бо машина відкрита. Я з вами приїду. Ну, а ключі де? Вашого там водія? А брат де? Водія, той, що буде за рулем. А брат де? Де брат? Зараз буде. А де він є? Зараз буде. Ну то при чому тут я? Я їхала за рулем. Ні, я сіла собі з боку. Я маю їхати, міський дід позориться чи що? А чого позорити? А чого я маю їхати? Я вибачаюсь, ну то що, що мене всі знають? Вони там ніхто не знає. Нічого не знають, я впевнений, що знають.